Деревне вугілля, брикети, етилацетат. На виробництві цих продуктів спеціалізується Перечинський лісохімічний комбінат. Підприємство – потужний постачальник не тільки України, а й Європи. Проте наразі виникли перепони для подальшої діяльності. Проблеми зв'язані з сертифікацією продукції, виходом на європейські ринки і тими проблемами, якими сталкуємося з сертифікаційними органами. Ну, ми розраховуємо на підтримку держави іменно в продвиженні на Україні альтернативних систем сертифікації лісу. У нас зараз на Україні представлена тільки одна система сертифікації FSC. Ми активно способствуємо внедренню альтернативних сертифікацій для того, щоб, скажімо так, диверсифікувати ринок і створити конкурентну середу між сертифікаційними органами і внедрити більш-менш нормальні риночні умови в цьому. У зв'язку з цим частина виробництва призупинена. Як наслідок, майже 300 працівників залишилися без роботи. Зараз 400 осіб задіяні на підприємстві. Для порівняння, у 2018 році штат налічував 800 осіб. Знизилася робота лісгоспу, тому що багато людей працювало там і працює, але з неповною оплатою. Зменшилися завдяки тому, зменшилися надходження до сільських і районного бюджету. Якось звернути увагу, це не лише в нашому районі, але в нашому районі особливо, тому що 90% це Перечинщина, це покрита лісами. А заготівля йде дуже малими, ну не темпом, а взагалі, можна казати, практично припинилася. І в зв'язку з цим значні не надходження заплановані до бюджетів. От я бюджетоформуючим для району, я розумію, що треба якийсь баланс тримати для того, щоб і ми отримали, точніше, ви отримали відповідні податки, надходження до бюджету, а його виробництво, виробничний цикл не заважав нормальному існуванню життю. Є дві проблеми безпосередньо по заводу, які я візьму зараз на конкретну увагу, на скажімо так, олівець. Це питання щодо сертифікації продукції, тому що монопольна асоціація FSC не дає можливості розвиватися нашої продукції в Європі. Варто додати, під час карантину комбінат не припиняв діяльності. Частина персоналу працювали у віддаленому режимі, декотрі взяли оплачувану відпустку. Є ряд теж питань по запуску наших поки встановлених производств по производству КФК «Смол». Вот. Ну и хотим показать наше экспериментальное производство, которое мы сейчас активно пытаемся внедрить по переработке отходов лесных. Это веток. То, что у нас сейчас проблема в стране по забору этих веток из леса и, соответственно, загрязняется экология. Очільник лісохімкомбінату каже, хочуть запровадити інноваційну технологію, що дозволить використовувати для виробництва фільтрів відходи деревини з подальшою переробкою у активоване вугілля. Проблеми лісової галузі, з якими стикається підприємство Перечинщини, у тому числі лісохімкомбінат, підняли на позачерговій сесії Перечинської районної ради 22 травня 2020 року. Перший сорт деревини або полові класифікації, це АБ сорт, коштує 760 гривень по певна плата. Вони на Волині купують, я думаю, березу, вільху, якісь інші супутні породи, ясінь, дуб, вони купують їх десь, може, напевно, 300-400 гривень. У нас зараз для населення це наше. Зараз не може нічого діяти. Держава розряд такс, коли було 2 роки назад, визначила, підняли розряд такс, там, коли євро підскочило до 33-35, євро опустилося і практично вся переробна, лісопереробна галузь, мебельна, в основному мебельне виробництво зупинилося, тому що ми стали конкурентно неспроможні. В Чехії, в Польщі, тут є перечинські люди, буквально сьогодні була розмова, перечинські люди довозять собі дрова із Словакії. Це абсурд. Будемо надавати сприяння максимально для того, щоб виробництво активізувало свої напрямки роботи, для того, щоб була можливість реалізувати більше обсяги товарної продукції, які вона виробляє, ну і тим самим збільшувати надходження до бюджету. До речі, питання до можливості використання відходів виробництва для піролізних котлів місцевих, можливість отримання, зараз кажу, сировини, да, яку сьогодні придбає завод на Волині з Тернополя, а не від місцевих лісгоспів, які завалені, так?
Говорили і про екологію. Люди скаржаться на забруднення повітря і води викидами внаслідок діяльності лісохімкомбінату. Подивився щодо документації, яка є, і висновки впливу на навколишнє середовище, вона відповідає державним екологічним нормам. Наразі йдеться про відновлення потужностей підприємства. Але буду піднімати від імені облдержадміністрації, будемо просувати цей проєкт для того, щоб підприємство було конкурентно здатне саме в Україні.